На річці Дністер, кажуть рятувальники, наразі зберігається льодовий режим. Формується льодохід. Якщо у містах Галич, Нижнів Дністер чистий, то на Тернопільщині лід починає руйнуватися. Проте, коли на Івано-Франківщині річка тече в прямолінійному руслі, то в нашій області вона звивиста та з острівцями посередині. Лід, який починає руйнуватися на таких ділянках, може зупинитися та сповільнити течії лівих приток Дністра – Джурин, Золота Липа, Стрипа, Серед, Нічлава, Збруч. А це може призвести до підвищення рівнів води, кажуть рятувальники. Завдяки чому там може ще бути виникнути підтоплення? Тому що, протікаючи по населених пунктах, люди що роблять? Засмічують, не чистять річки. І тому так само там, в тих місцях, де сильно забруднена річка, там може виникнути в таких населених пунктах, кажуть, стихійно десь підтоплення. Це вже людський фактор. Тут може бути від природи, як пройде, але погода в нас показує, що нормально, вночі чуть-чуть підмерзає, в день тепло, воно все йде поступово, тобто такої загрози зараз явно і в нас немає. Ускладнити ситуацію, кажуть в Тернопільському гідрометеоцентрі, може сильний дощ, що випадатиме під час танення снігу. Проте в найближчі 10 днів такої погоди на Тернопільщині не прогнозують. Наразі рівень води у річках області – середній і нижчий середнього. Підйом рівня води спостерігається, це буквально на 10 сантиметрів в день. На Дністрі, але там, щоб було підтоплення, щоб вода тільки вийшла з берегів, це треба, щоб ще піднялося на 3 метри. Поки такого немає і в нас наразі все спокійно. Також ще маємо басейн, значить, це притоки ріки Прип'ять, це в нас Горинь і Іква, це Кременецький, Лановецький район, там теж, в принципі, можливі підтоплення. Ну, поки на даний момент все спокійно. У підпорядкуванні Тернопільського гідрометеоцентру знаходяться 22 гідрологічні пости, які розташовані в межах трьох областей – Тернопільської, Хмельницької та Івано-Франківської. Відомості саме з цих постів дають можливість синоптикам фіксувати рівні води на річках. Наразі, каже Оксана Софінська, річки на Тернопільщині поступово очищаються від льоду. Через потепління, випадання дощів, мокрого снігу рівні води зростатимуть, але небезпечних позначок не досягнуть в найближчі півтора-два тижні. На сьогоднішній день інформації про те, що ми очікуємо підтоплення, немає. Але все залежить від того, в якому стані річка. Тобто, якщо там захаращеність у вигляді сміття, у вигляді верболози, якщо вона не є розчищеною, і в разі якогось невеличкого затору, звичайно, можуть бути підтоплення і незначні, і вихід води на заплаву. Ну, це все за рахунок не, скажімо, танення снігу і випадання дощу, а за рахунок місцевих факторів.